Ця книга «Домашні вправи», вона йде ще з 2012 року, і я довго її там десь колажирувала, клеїла, створювала, але завжди мріяла, що ця книга повинна бути десь у колекції, а не в мене на шафі. І дійсно так трапилось, що наприкінці 2021 року книга потрапила до колекції Гріньових. І вже у лютому, саме перший, другий, третій день, з мільйона історій, що можна розповісти за цей час. Одна з них, що я дивилась на шафу, де лежала книга, і зрозуміла, що саме краще, що вона дійсно у колекції, і що вона перебуває у безпечному місці, оскільки не зрозуміло було, що трапиться там десь через хвилинку на північній Салтівці. Ну і звісно, в мене була дуже спокійна на душі. Насправді розповім, бо вона, її історія була така, що, пам'ятаєш, у грудні ж була виставка у М17, де виставляли твої роботи. І після виставки, після Нового року у січні роботи поверталися, вони прийшли, я їх отримала, і вони були в мене вдома. Вся ця коробка була в мене вдома. І я не в першу чергу згадала, що вони в мене. І коли ми почали вивозити звідси роботи, вже на якось там, напевно, третій рух, коли ми вивозили третю машиною, я зрозуміла, що почекайте, в мене ще вдома ця коробка з повністю з проєктом, і її теж треба. І я її вже так догружала біля мого дому, попросила, щоб проїхали. І я з дому прямо догружала, і ми її вивозили ось таким чином. Ось твій своїм проєктом була окрема історія. Я зрозуміла. Взагалі, не тільки з проєктом, взагалі зі мною. От ось питаєте, чому залишилась. Ну, якщо б от я поїхала, ну було б не дуже весело потім розповідати, але зараз не те, що весело, але дійсно життя як губка, так, впитує цю всю історію, і більш цікаво потім десь залишитись наодинці з думками і перебувати у такому цікавому становищі спогадів. Тому що вони мають дуже таке потужне зміст. І я розумію, що дійсно ми не можемо вийти поки що з цих рамок, тому що меж, оскільки ми залишаємося в цьому становищі. Але сни наші, вони наповнюються оцими, можливо, 25-м кадром, так, десь підсвідомістю. І якби поїхати, ми не пережили би цього, а поїхати і наспостерігати, це не моє, не в правилах зовсім ніяк на мене. Я тому що ще й знімаю, розумієте, як документаліст, що я працюю з тим, що є, я бачу, то навпаки всі їдуть сюди. Тобто документалісти, фотографи. А як поїхати фотографу з місця подій? Це ж взагалі неправильно. І наразі, друзі мої, якось зрозуміли на сьогоднішній день, що це було важливо залишитись. А формується в тебе якийсь зараз проєкт по сьогоденніх подій? Чи це така робота в шафу, потім колись зрозумієш, що це? Не в шафу зараз вже. Давайте не в шафу вже і не в стіл. Як формується? Розуміння є. Нас кинули десь на нижчі рівні буття наразі, так? Тобто людина як істота, це антропоморфна істота, так? Тобто комфорт, цивілізація, якісь там еволюція якихось гаджетів, як зрозуміла, там лінійна яка форма. Але раптово ми всі опинились на нижчому рівні буття, тобто там на землі, так? На землі, там, я знаю, на бетоні, настелили собі ліжка, так, щоб десь по бомбосховищі навіть не говорю, а просто десь, я не знаю, підґрунтя якісь. Тобто як комахи, як, не знаю, тараган, перепрошую, але як комахи.
так, чи каміння, чи залізо. Тобто, ну, не людина. Ми дивимося на все і думаємо, краще бути частиною заліза, частиною каміння, ну, щоб не зрушити, так? Щоб з нами щось не трапилось. А потім вже ми розуміємо, що небезпека пройшла, і ми можемо знов почувати себе істотами, як людина, і трішки вмкнути інтелект. А це як деінтелект. Тобто я розумію, що ми ходимо на ці нижчі рівні, щоб просто, ну, як у небезпечне місце, щоб пережити це все. І до чого я це говорю так далеко, так? Але архіви чи якась документація, ну, звісно, ми маємо в руках завжди камеру, ну, як фотограф чи фотокамери. Але ми намагаємось бути у безпеці, і камера не буде дійсно у руці, так? Камера може десь змотана, схована, і її потрібно дістати, там плівку чись десь знайти, щось. Тобто це якісь спеціальні умови, коли вже можна вийти, так? Виповзти, вийти, ну, нарешті на це світло і знімати, тому що ми перебуваємо десь у схованках. Сховищем. І у цих сховищах іноді немає можливості щось там, може писати, може щось думати. Тось, то, і до чого я веду, що, як на мене, митець, нехай художник і культурний активіст, то не обов'язково архівація, документація, зйомка, можливо, це просто екзистенція, пережити. Наповнення цього стану. Так, пережити. Наповнитись, ну я ж знов як набрати оцього там десь ці інформації, а потім вийти, коли вже, ну, більш можливо це робити, з камерою познімати. Тому я як культурний активіст, тому що завжди з камерою, але так і не завжди. Є в мене все, що можливо було зняти, є, архіви наповнюються, десь щось там лежить, але, ну, навіть мені вдалося зняти плівки і проявити, і це все, ну, цікаво, але, ну, як фатум якийсь. В мене лежала камера від студентки, і вона сказала, познімайте щось, мені цікаво, що ви знімете на мою камеру. Я зарядила плівку і думала, може з студентами щось познімати. І вона лежала десь от грудень 21-го року і січень, і пів лютого. І ця камера перша і побачила всі події. Тому що коли я думала, що ж знімати я буду на плівку, воно не сталося. А коли воно все прийшло на Північну Салтівку, то цю камеру я дістала з чемоданів якихось, з мотану, і пішла прямо у поле знімати. Тобто коли було тихо, десь 20 хвилин, то я пішла і почала знімати на цю плівку не те, що я планувала, а просто те, що я бачила. І ця камера-плівка дійсно побачила ці якось події. Якщо казати, чи це спеціально архів, чи дійсно, як буде. Тому що ми ж не знаємо, там десь плівка ця лежала, потім сирість, потім ми мігруємо. І тому я вважаю, більш головніше – це наша інформація, яку ми несемо от через мозок, через інтелект. А давай про роботу, про її сенси, отої роботи, яку ми зараз показуємо у Парижі. Це проєкт і про його смисл. Складається він з фотографій, відео і з артбуку. І як вони переплітаються і взаємодіють один з одним? Сама ця книга, вона є актуальною. Вона є актуальною. Але вона створювалась такий інший період. І взагалі вона й несе період більш наративу того, що було десь до нульових, з початком нульових, четвертий рік, ну, розумієте, історичність, яка є. Там навіть в мене є щось там на кшталт якийсь піонерський галстук, так, чи щось таке, чи червона така. Тобто ці були символи ще, які вже іронія. І на сьогодні чим вона може актуальна, от я думаю, як, що там є у книзі. До речі, там є і кримські пейзажі,
зняття, так? Вона має багато таких, як не книга вона зовсім, а взагалі навпаки. Тобто, якщо її дивитись лінійно, то можна заплутатись. Це як Аліса, так, в Україні, там, десь у Задзеркалі, тому що сторінки йдуть, а потім вони повертаються. А потім текст веде іншу частину. Чому і медіа складно було робити? Не перегортання сторінки, а вона там є. Десь туди-сюди. Взагалі, чому вона може бути актуальна? Тому що це такий дійсно внутрішній світ. Ця свобода, так, і замкненість. Тобто люди опинились у замкнутому просторі, і книга має це. Там є дійсно чоловік і жінка, так, теж стосунки. Наразі вони дуже розірвані, ці зв'язки, я так вважаю. Дуже розірвані, тому що війна – це призив, так, більш, ну як ви розумієте. Жінка, вона майже може воювати, але десь потрібно берігати родину, дітей, і тому десь хтось, сім'ї роз'їхались, поїхали, і книга теж може трактуватись як оці стосунки. Тобто вони і разом, і ні, тобто на різних сторінках, так? Сторінка жіноча і чоловіча. Вони можуть бути разом, і вони і не разом, так? Там багато цього тілесного, про фізіологію, про ті самі вправи, про які заявлені у назві. Ну так, вправи, ну, там вправи трішки, ну, теж як іронічне. Ну, ми пам'ятаємо, зарядка потрібна ж сюди була. Тобто вона була, як вранці ми встали, і потрібно щось зробити, так, традиційне. А тут немає традиційного. Тобто там є закладені такі вправи, які, про які вправи йдеться. Ну, по-перше, там ноти, так. Тобто це вправи для рук, пальців, так. Це як гра. І потім вправи, які вже для нас приходять з цього прискорення світу, пришвидшення життя, так? Тобто ми не можемо зробити вправу, нам потрібно десь прасувати, чи потрібно стояти, каву готувати. І можемо там якось там робимо якісь рухи, які паралельно йдуть як вправи, так? Щоб десь підготуватись до якихось випробувань. Можливо, це також. А зараз які вправи? Ми десь лежимо, десь біжимо, так, і треба ж виживати. Тобто вправи потрібні. Потрібно займатися чимось, щоб просто вижити. Зрозуміти, якщо фотографувати навіть. Це ж теж вправи. Фотографування десь як спорт, можна сказати. Чому ні? Треба ж дійти, добігти, дістатись до того, що ми хочемо побачити. І це дуже велика фізична навантаження. Тому це все складається. Якщо спостерігати за тобою в соцмережах, ти дуже швидко реагуєш на ті події, які відбуваються зараз в Україні. І що це для тебе? Це вправи, це неможливість не висловитись? У соцмережі. Ну, тут має бути десь розуміння. По-перше, роботи, які я створюю, якщо ви говорите про що? Про фотографічну складову текстову чи якихось візуалізації цифрової графіки. Цифрова графіка. Я бачу, ну, я зустрічаю, я не часто там знаходжуся, але я вертаю, то це є цифрова графіка. Ось бачите, тобто фотографія, там ще щось, якісь медіуми, відео, а все рівно повертаємось до цієї популярної серії. А чому популярна, вона зрозуміла, тому що. І вона і створювалась не для більш, можливо, ну, якось естетичних яких там, можливо, і мені навіть там якась сама вишивка ця, вона, ну, взагалі вона як, ну, для мене це трішки, ну, не митець, я не ходжу на вишиванках навіть чому. Ну, не ходжу, тому що багато я роблю. Ось, але знака символічна сама складова, вона дуже зрозуміла усім. Майже ще там є авторська складова. І, ну, перші ці були
висловлювання, вони стосувалися самооборони Харкова. Тобто перше це була просто плакат. І я робила настільки так відкрито, тобто мені хотілося, щоб нічого не трапилось поганого в країні, мені не хотілося, щоб з Харковом щось було, щоб от якось це зупинилось 14-й рік і не пішло далі. І тобто це і був такий ну, якось особистий такий ривок, розумієте, щось зробити, що ось може хтось все буде якось інше, але ну це ж тільки так, як дитяча можливо мрії. Ми розуміємо, як це було б і буде, і є. Ми ж дорослі, але от така дитяча мрія, можливо, така ну як ілюзія, або ну як ідеологічна складова, тобто особиста. І ці роботи зараз вони просто продовжуються. Чому швидко? Тому що ну, як подія трапилась, є у, як у думках візуалізація, я роблю, тому що вже знаю усі, це як ну, не шаблон, алгоритм, певний, алгоритм чи логістика, як створити цю роботу. І в мене багато є вже авторські знаки, які вони перемішуються, тобто мікс такий, тому що я не можу їх відкинути, і вони працюють. І цікаво, що десь років 5 назад у минулому знак якийсь чи символ знов актуалізується. І тому я працюю далі. В процесі створювання триває арт-нуа, серія арт-нуа «Новий український орнамент». Це документація, це документ. Пам'ятаєте Боїнг, коли збили? От в мене це, можливо, найтакий яскравіший момент. Ми сиділи біля муніципальної галереї, до речі, і дійсно Владислав Краснощук був присутній, там десь харківська школа фотографія вся молода, так Сергій Лебединський, вони теж щось робили на виставці, можливо, там ще хтось був. І я сказала, який тихий вечір. Чи щось не трапиться зараз? І це була дуже ж потужна подія. І трапилось. Уранці, коли я почула, що там десь якась кавер-версія, так, що там десь це не бук, не буком, там, а щось там щось летіло. Там. Ну, тобто, оця система як підміни, так, де правда, де неправда, так, де там мир, війна, ну ми розуміємо про що. Я вирішила, що такий це документ. Тобто я роблю зараз, що це буком збили, що це осцію збили. Тобто все вже як фотографія практично. Тобто ми фотографуємо документ і там неможливо вже підмінити. Можна скалажувати, вирізати, розуміти, щось намонтувати. І цей орнамент документ. Документ події – це не ілюстрація події, і це не рефлексія на подію, це документ. Такий снапшот події, все. Трапилось, ось так воно було, я вже підписала десь рік, дата там не потрібна, так зрозуміла, і потім складається далі. І, ну, я думаю, що потрібно це розміщати у соцмережу, тому що зараз час такий. Це як мейнстрім, ну розумієте, можна сказати про цифрове рабство, але ж воно є. Тобто ми вже цифрові, ну якщо ми не розміщуємо, то ми вже як взагалі там десь, ну там, не існуємо. Тобто присутність у соцмережі говорить, що ми живі, що ми працюємо, що треба щось там якось висловлюватись, ну і... Але ми перетворюємося трішки і на рабів. Тобто, якщо не запостили десь, а де ж пропали, що трапилось. Наразі я іноді не викладаю. Ну, деякі орнаменти я не викладаю. Але ось буває така емоція, що неможливо. Ну, що вже таке, що потрібно. Мені здається, що сама картинка, як зображення, вона діє мої. В серії роботи, вони діють не тільки як на трагедію працюють, а як і на продовження життя. Тобто в них усіх є така якось життєздатність далі йти. Тобто якщо там кров, то там буде вже рослина рости, так?
то там вже квітка, а воно вже квітне, а люди дивляться на цю квітку, вже народжується нове життя, і пташечка полетіла. Тобто, можливо, це, ну, як, ну, не кіч, кіч, але знака символічна система, вона працює. Тому вони популярні, вони зрозумілі. І, ну, кинути робити я не можу, а цей рік був 22 і 23, я думаю, вони потребували досконалого, ретельного вироблення наративів цих. Тому що документ за документом, трагедія за трагедією, або подія за подією, чи гарна, можливо. Ну, нарешті ми як шаткували 10 січня. Там був якийсь новий рік, так, там десь в тому стилі, чи... а є ще і Харківський 10 січня, коли приліт був до складу фермерків. Так? І з цього приводу раділи. Тобто я розумію, що, ну, десь злякались люди, можливо, десь там швидку визивали навіть. Ну що, це ж страшно, що це стріляє знов. І сам орнамент був як радість. Тобто, може, це вже як сімвол перемоги наступне, так? Щось вже гарне, так? І, ну, ці зображення я намагалась дуже-дуже красиво виробити. Ці зірочки, які летять. Можливо, я думаю, вони мені знадобляться вже у майбутньому. Я їх застосую. От такі речі. Бела, твій дім на Салтівці зберігся? Ну, дивіться, Салтівка, північна Салтівка, постраждала дуже сильно. В мене вже були декілька таких вилазок з камерою чи там десь просто так. Ну, просто так я не ходжу, до речі, ну, взагалі-то. І якщо маленьке, ну, якщо там десь розрядився телефон, то, ну, ну, значить, я дійду наступного разу до цього ж пункту. Ще раз. Будинок, були приліти в нього, і один з них був дуже потужний над моєю головою, до речі. Тому, ну, як для мене, кожного разу, коли я повертаюся, я, ну, не хочу навіть думати, як ми вижили тоді. І... Тому що летіло не тільки в наших, а декілька ще, і, ну, це було як на війні, і чи потрібно було пережити це, ну, що дякувати Богу, що пережили. Але будинок постраждав, і потім був приліт ще у технічний поверх. Ну, і це зрозуміло, що у будинку майже не залишилось цілих вікон. Там десь балкон постраждав, там десь квартира ціла, вона взагалі, ну, не існує. Ну, можливо, знаєте, у кожного є таке, яка сторона, тобто від скіля летіло, вилітало, і хто на якій стороні був, як квартира. Розумієте? Тобто я вважаю, що кожен постраждав. Кожна будівля, навіть якщо все ціле, але людина в цій будинок заходить і розуміє, що хтось інший постраждав. А ми ж не можемо говорити там, я не знаю про тебе нічого, хто ти такий. Ти ж постраждав, розумієте? І для цих людей потрібно просто розуміння, що, ну, якось просто зрозуміти, що вони пережили. І, ну, чи не торкатись їх, чи сказати, що я розумію вас. Ну, тобто, це дуже важливо. То будинок зараз вже забиті всі вікна, по всіх будівлях теж забиті вікна, але є дуже зрозуміло, там, ну, якось північна до краю, там, ну, будівлі вони не існують. Ну і розуміння, що летіло, що я рахувала до 10-15 секунд і прилітав снаряд, щоб просто зрозуміти. Через кожні 15 секунд добою, всією добою. Тобто 15 секунд приліт. Ще. Ну, потім десь 10 хвилин за тисячу, за добу. І
таке інше. Тобто так було десь, ну, не знаю, місяць. Я не перебільшую. Так воно і було. Це, ну, навіть складно уявити наразі. Якщо у тиші, ну як це може бути? 10-15 хвилин. Ну, можливо, були це за тиші годину, десь уночі, але там десь удалеко вибухи. Так що з будинками у нас, я думаю, владнається, але будуть відбудовувати. Ну, ці наслідки, сліди ще, ну, так тяжко переживати. Мені здається, як сказати, навіть я вчора, до речі, була вночі там, ходила, і ну, нема було світла, і в центрі не було світла. Район знаю дуже гарно, тому мені не потрібно світло взагалі, і ліхтарик, мене розрядилось все. Ну і я знаю, по якій дорожці йти, тому що, ну, там десь може і небезпечно наразі. Такі от справи. І думала про що? Що, можливо, спогади найтяжче, ніж коли перебувати в цьому становищі. Тобто, коли стріляють і літають, вони не так страшно, як спогади. Угу. Але ми, ну розумієте, ми ж маємо іронію якусь, ми маємо позитив, ми можемо пережити все. І дійсно, можливо, ще є такі сезони. Тобто, взимку це буде, ось сніг випав, вже світліше. Буде зелено, ми трішки якось відволікатимось від цього. І про це ж орнамент. Тобто квіти будуть, дерева, ще щось трапиться гарне, і ми будемо жити, будемо сміливішими, там як залізаними, як залізобетон. Залізобетон, так. Да. Слухай, я хочу змінити нашу розмову на позитивнішу. Я оце сиділа і думала, коли ж ми з тобою зустрілися. А відповідь проста, коли ми з тобою зустрілися, ну тому що це був перший нон-стоп, і та шафа, яку ми з тобою згадали, з цього починався нон-стоп легендарний для Харкова подія, і ти її відкривала, ти її починала, в принципі. Історію в більше 10 років. Власне, в 2003-му це було, зараз 2023, 10 років пройшло. І ти не починала ось цю всю легенду харківського молодіжного руху з тим своїм перформансом про шафу. Але я от зараз, поки ми сиділи, я згадала, що в принципі той проєкт був теж повоєнний насправді. Так. Це було 10 років тому, і тоді говорилося про шафу, про речі, про війну взагалі-то. І цей перший проєкт, з яким я з тобою познайомилась. І ще були про ті обої, правда? Так, обої. І теж зараз про обої, взагалі, ці роботи є зараз? Обої є, вони там десь у шафі, на північній. Вони складені в мене. Так, 2003 рік, ну, це вже 20 років. Так. Пропозитивне, давайте так. Я хотіла зробити цей проєкт, але як зробити його на вулиці у 2003 році, ще до 4-го, так, помаранчевої революції, це було надскладно, і там багато, до речі, можна і на позитиві. Угу. Так, про війну. Вони ще десь там, я пам'ятаю, у публікаціях писали, що про війну, що там десь якісь там джинси зжигали, але взагалі-то цей проєкт був про більш філософський, що ми складаємо речі у шафу, там я десь і поезія у мене була, там про якісь гудзики, там гудзик загубили, що там хтось його ногою десь там, десь він ну, десь затерявся, залишився один і таке інше. Тобто це була десь іронія, що ми ці речі складаємо, а потім якось, не знаємо, що з ними робити. Спалювали, очищувалось, так? Так. Очищалося. А якщо ми спалили, знов у нас речі з'явились нові. Ну, тобто це як яка безкінечність, так, нескінченність речей. Я пам'ятаю, як мені потрібно було написати,
2003 році це ж контемпорарі арт, так вже був. І Non-Stop Media, ну, дякую, що вирішили такий демонструвати такий дуже епатажний проєкт на вулиці, спалити шафу, потім речі, там десь зняти на відео, відеоарт цей виставити у галереї, у підвалі, до речі, який не був містом демонстрації. І не, це не експозиційне місце. І ще там фотографії висіли у метр формату з речами, там десь ці були ще війна, я пам'ятаю, з Іраком. Та-та-та. Там динарами, тобто вони як були не потрібні. А там ще й речі самі були якісь. А, до речі, в мене була ще Маргарита Юрченка, вона теж була у цьому проєкті і надала камеру. Знаєте, як я говорю про відеоартерів, коли митцю хтось надає камеру у руки, то відеоарт. Ну так, трішки руні. І я пам'ятаю, як писала я листа, що, про що цей проєкт. Тобто я думала, якби сказати, що можливо там від'єднання від матеріального, але ж вони не повірили. Ну, думаю, може написати, що це як свято Купали, коли там будемо пригати через вогонь. Але саме складне було з пожежниками домовитись. Тому що, розумієте, 2003 рік, що була міліція, так? І розумілося, якщо збереться там десь 20 людей під час перформансу, то міліція буде тут як тут. І пожежники також. То ми обрали місце на Театральному провулку, там, де будівля зараз, вона перебуває десь як у колі, ну, як реставрація. Але чи Криша чи... світу, так, будівля. Так, Криша світу, так. І там було місце, яке не було десь з деревами, десь щось можливо підпалити, але мені потрібно було листа ще пожежникам написати. І там був такий головний водяний, поза прізвищем, пожежник. І на, вже на перформансі я з листом, що від пожежників, від всіх, є там дозвіл. І ми дуже гарно спрацювали. Тобто Маргарита був знайомий, який сказав, мені шафа не потрібна, робить що завгодно. Ось ми привезли шафу, потім там десь речі повісили і почали підпалювати. А там здалося, що, як ми думали, знаєте, це Джеймс Бонд, коли там сірник і все ж запалилось, а ні. Там ще був сніг і не запалилось, то там був цілий екшен. І ось такий був перформанс, дуже такий, ну, я думаю, вдалий, тому що про цей перформанс мені говорили, що десь там 4-5 років, а з нього вийшла дійсно вже ця діяльність СОСКА, тому що ми стали як акціоністи працювати, як митці, що реагували на події, тобто і помаранчеву революцію, і далі, і ми якось іронізували, і я пам'ятаю цю побєлка. Коли ми з Миколою Рідним вже робили, і Марин, пам'ятаю, як допомагала нам, ми забілювали усі портрети всіх учасників як перегонів, так? Там Янукович і Ющенка, і такі великі портрети, а нам казали, що не потрібно, потрібно їх звернути обличчям до стіни, тому що зараз прийде знов міліція, розумієте? Ось, і коли так трапилося, що ми почали ще цим білою фарбою малювати, усі портрети проявилися крізь папір, і всім зрозуміло стало, що там ми, що це таке. І з нас, скоріше, давайте закривати галерею, що ж ми зараз, так, було таке, було, що давайте закривати, пусть виходять, ну так трішки ці екшени перетворились вже. Далі у діяльність СОСКА груп з 5-го року. Ну, до речі, на культурі 9. Так. Так. Галерея СОСКА, так. Культури 9. Про діяльність СОСКА, особливо початку, 2005 рік. Як ви формували групу? 5-й рік – це була перша виставка. Формувалось трішки раніше.
Думаю, так, що третього року, якраз коли в мене почали такі проекти виникати, як шафа, так чи диван, у нас ще був диван. Ми запускали диван у Лупані з зайчиками. Там теж був екшен, але в нас не зберіглось нічого від документації. Там щось посипалось. Але дуже гарний був теж проєкт. Потім з'явилася така нова генерація. Вже я розумію, четвертого року, ну, як в мене є десь тези, тексти, десь публікації вже, що я пишу про те, що от до четвертого року генерація більш потужна вже була, яка наразі готувалась працювати більше з політичними меседжами, десь кон'юнктурою, можливо, і рухати українське мистецтво. Це вже такі більш от наше, українське, так, наративи, більш аутентика або такі меседжі. І це гарно дуже. Тобто ми відірвались від того ідеології вже зовсім. І в п'ятому року от була побілка ще, так, чи побілка, і з четвертого року ми готували діяльність. Микола Рідний, Ганна Кривенцова, ми утрьох зустрічались і розробляли стратегію щодо руху такого от культурного, і акції. Тобто акція, перформанс, відео-арт, чи, ну, не відео-арт, можливо, робота з відео. Тому що ми розуміли, відео вже йде на перший шпальт, тому що воно це медійне вже, медіа. І це все спрацьовувало, і також на чому базувалося? Ну, група швидкого реагування, як ви знаєте, так, що це трійка, так, Сергій Братков, Сергій Солонський і Борис Михайлов, так, вони ставили у главу кута, що реакція. От щось трапиться і реакція. І митець реагує, але реагує не так, як зображення реальності, як у картині, там змалював, а трішки перероблює. Тобто так перероблює, що воно здається вже і іронічним, і саркастичним десь, і дуже потужним, спротивом навіть, так? Ну, ми розуміємо групу швидкого реагування, часи, так, історичність. А в нас вже було це, можливо, вироблення медійності. Наприклад, ми звали десь канали на виставку, приходили канали, тобто знімали нашу акцію, і нарешті вже виходили десь у всіх по каналах, Соска там представляє, там, тобто ми були на віду, тобто це було дуже як швидке реагування, так. І медіа-архів, тобто ми збирали і говорили про те, що медіа-архів працює як щось таке віртуальне вже. Тобто це дуже класна штука, і ми робили стратегію. 2005 рік були стратегії зробити десь 3 виставки у місяць, більше, і завжди бути на топі, так, подій. Концептуально це радикальне мистецтво, більш радикальне мистецтво. Тобто, можливо, десь більше мистецтво лівих, так, вже не більш спротив, то, що зараз вже ми розуміємо, а тоді ще якось воно було заангажоване дуже. Це 2005 рік. То четвертий, ми ще були там всі у вирі цих подій четвертого року, пам'ятаєте, з помаранчевими, всіми стрічками. До речі, в нас був з Рідним Микола проєкт «Улюбленці». Це були, в нього було кладовище улюбленців, домашніх тварин, а в мене були тварини в стрічках, помаранчевих і блакитних. І при цьому, ну от бачите, теж ми йшли документувати. А що документувати? Там десь люди йдуть, там десь колони. І в мене така була ось ситуація. Я бачу пес великий, дуже великий, в помаранчевій стрічці бігає. Його всі бояться, але він в цій стрічці
ну, якось там безхатько. Я її сфотографувала. А потім думаю, ну так це ж серія, тобто тварини у стрічках, і це така іронія, якась колонада трішки, так все чіпляють, стрічки всі ходять в них. І в мене були ці тварини великого зросту, тобто десь на метр. А у Миколи Рідного було кладовище домашніх тварин, і ми разом зробили проєкт. Тобто про що ми говорили? Улюбленці, це ті діячі, так, вони сьогодні улюбленці, а завтра вони вже десь там, так, перебувають у іншому світі, тому що, ну, це теж епатаж, реклама, тобто теж спротив, як от у відеоарті, так, спротив проти реклами, проти там телебачення, і, думаю, це актуально і наразі. Потім були роки, десь хтось виїжджав, тобто як група працює, ми працювали разом, але дуже складно триматись. І в нас дуже класні були проєкти із «Безхатько Лілію», так, ми знімали десь 2 роки, робили проєкт «Be Happy» в нас. Потім вже ми роз'єднались. Тобто після 7-го року роз'єдналися як група чи як діяльність. Ну, наразі ми всі самостійні і, ну, так, група для чого існує? Щоб вирахувати якусь стратегію, так, обґрунтування, базування цих критеріїв, так, в мистецтві, і вже йти своїм шляхом, кожен як іде митець. І це дуже-дуже-дуже спрацьовувало і спрацювало. Тобто ЦОСКА, вона здійснила всі-всі потреби і харківського середовища, і українського. А потім вже там ми розуміємо, що там реп-груп, так була, також паралельна. І київська, ми ці потім доєднались, ми вже були і квартирні виставки, тобто і Західна Україна, і Схід, Захід вже об'єднувались у проєктах через цю діяльність. Угу, та там, так. Тоді ж доєднався Південь. І до речі, «Домашні вправи», книга, от щось я хочу сказати про це. Ця книга не планувалась у галереях. Це цікаво. Я сказала так собі, ця книга буде тільки для показу приватного. Тому що вона складна, тому що вона має таку дуже, ну, якось тендітну основу і не має бути якось показана нікому, тому що тільки отак приватному. Зібрались, показали, подивились, поговорили і розійшлись, так? Квартирний показ. Але вона вичерпала це. Тобто я вже була десь, тільки я не з всіма фотографами, десь харківськими і митцями зустрічалась, і книга знов опинилась на шафі, вже знайома в місці для вас. І потім Ужгород. Друзі, вони заговорили про те, що тимчасова виставка у них, і в них є потреба щось показати, а що є. Я кажу, то домашні вправи є, але це не для галереї, а ми її під бокс скляний покладемо, щоб ніхто не подивився. Ну а як не подивились? І тоді зробили медіа-версію таку, як відеоарт. Тобто це мова йде про ту книгу, яка знаходиться в колекції Бориса Тетяни. Але ж до цієї книги йде ще серія фотографій окремо, самостійно, 10 фотографій. Так, книга має серію фотографій. Вона якраз ця серія у книзі. І фотографії викрашені, вони цифрові. Але, звісно, зіпсовані максимально різними ефектами, тому що, ну як. Давайте так, не будемо обмовляти, харківська школа фотографії зіпсує все, що можливо, так? Ну, все, що можливо. І мета була яка? Ну, ось в мене є цифрова камера. А що, як зробити, щоб вона не знімала гарно? Ну, треба щось зіпсувати, ну, з цифрою, це складно. І в мене була мета з появою цифрової камери зробити все можливе, щоб цифрова фотографія була зіпсована. Тобто, як то так зняти, чи щось там наробити. І ось так трапилось. І оці фотографії якраз були версіями експерименту, як зробити так, щоб цифрова була там,
якась блурова, так, чи що щось. І потім викрашене чернилами ще додатком. І вже у книгу я вставила їх як вправи. Як вправи багато чого, тобто і фотографії. А до 2003 року українське сучасне мистецтво в Харкові, яким чином воно існувало? Можу так сказати дуже коротко. Українське мистецтво, воно взагалі існувало з, хоч я знаю, з яких там сторіч, розумієте? Я говорю про останній період, про 21 сторіччя, розумієте? Це новіше, так? Як це існувало? Воно існувало, просто які були рамки українського? Там же як історичний процес, ідеологічне мистецтво, нонконформізм, розумієте? Нонконформісти, вони дуже потужні, нова хвиля і таке інше. Тобто з 90-х років вже є точка відліку оцього, що ось в мене викладання йде відеоарту. Так? А відеоарт говорить, ну немає, як немає українського відеоарту, він є. Він є. Ну, тобто десь хто не знає, розумієте, студенти приходять, немає, як немає, є. А потім ми вже заглиблюємося і бачимо, що є так, і що ми можемо роздивлятися. Тобто так і у всіх виникає питання. Не було, ну як не було? Воно все було. І 20-те сторіччя дуже потужне, але заангажоване. Тобто це якось латентне, так? Тобто такий скритий період, так? Десь завдяки чому? Ідеології, потім цьому тоталітарному такому, всьому іншому, а все потім відкривається, і ми бачимо, вау, що воно дуже потужне. А 21-е сторіччя просто нам вже було все ось на якось відкрито, ну більш-менш відкрито. І ми, як покоління генерація, просто вже діяли як відкрито і говорили про те, що це більш український культурний наратив, тому що він відокремлений, так? Відокремлений вже цією незалежністю. Вона ж вже була, так? Така вже як новіша незалежність, так? Вже з 90-х, потрохи, і ці незалежні вже вони були більш прозорі, тобто читались, так? А якщо б говорити раніше, так, там десь і Харківська школа фотографії, але вони ж, до речі, Харківська школа фотографії, вони ж не могли показувати виставки у Харкові. Закривались, так навіть даже Соска закривалась. В тому ж художньому музеї, де закривали і Михайлова. Михайлова так? Закривали і потім Соску закривали. Розумієте, тобто закривали. Ось вже ж можна ж подивитись, а там заборонено. Ось все ясно і навіть, можливо, і наразі існує такі заборони. Ну, цензура є завжди, так? І кон'юнктура завжди є. Ну, і, можливо, нам ще є багато з чим спротив робити. Багато з чим. І не треба там себе заганяти у межі. Я розумію так. Тобто, що ми говоримо? Мистецтво, слово, так воно якось культурне, образотворче мистецтво, так ми говоримо. Так? А митець – це вже більш хто? Художник, так? Культурний активіст, тобто це, можливо, навіть не картина, не фотографія і навіть не відео і нічого сезонного проєкту. От що ж я говорю, що зараз такий період, коли ми на низовий рівень вийшли і нарешті ми відчули, що, можливо, і так працювало, не маючи нічого в руках. Це дуже цікаво. І виробляється воно тут, не тут і зараз, а дійсно, як Марина говорить, що воно виробляється десь як у стіл, так? Ну тут стола-то немає вже, розумієте? Вона ж все ж зруйнували нам. Шафи, столи, дивани, так? Тобто всі проєкти, що ми вироблювали, описували, як там десь там калювали щось, якісь там пригали, чи як Івана Купала. Але дійсно цікаво, так? Ну і щось, якісь там вимови можна говорити, що воно перетворилось на реальність, по-перше. Але цікаво.
І не було ж такого, що ми думали, що це станеться. І наразі люди відчують, що немає дивану, але щось інше є. А можливо фокус змінити. Так? Ми ще не знаємо, які ж медіа нас чекають. Тобто десь ще зараз вірусняк йде. Там. Ось зі студентами, коли ми говоримо, і цифрові роби, там, ось ви там викладаєте всі, там скроліть. Але відео і не відео, фото і не фото, воно як і не комерційне, воно як не творче. Ну, тому потрібно, нам потрібно багато працювати ще. І ну, наразі цікавий період. Я не жалкую, що не поїхала нікуди. І, ну, знаєте так, поїхати, а що, яка проблема поїхати? Ну, квиток чи пішки і там автівка, і поїхали. Все. А ось останнє, що скажу. Складніше залишитись. Це моя така думка.